некультурне святкування, побутові відходи біля головних ялинок міста та туалет на прибудинковій території – наслідки новорічної ночі в спеціальному репортажі програми. Ялинкова доля. Не поспішайте викидати. Що робити із деревом після свят – розповімо. Екологічна мандрівка. Уже цієї зими на переробку за кордон вирушать 20 тонн батарейок. Вітаю вас у студії Максим Грабовський. В ефірі інформаційна програма «Дзеркало». Далі докладніше про останні події. Минулої доби з гранатометів та стрілецької зброї бойовики двічі відкривали вогонь по українських позиціях. Небезпечно було на Донецькому напрямку поблизу Васильівки. Під час обстрілів ніхто не постраждав. А ось Різдво на передовій минуло неспокійно, звітують у штабі об'єднаних сил. У святвечір бойовики кілька разів обстріляли із заборонених мінометів захисників Кримського та Авдіївки. Двоє армійців отримали поранення. Дорога до армійських позицій пролягає лісом, у якому, здається, немає жодного живого дерева. Майже в кожного зламані осколками гілки чи потрощені стовбури. Навіть за три роки, що минули після важких боїв в районі Авдіївки, ліс так і не зміг відродитися. Ця земля, як і знищене обстрілами дачне селище на самісінькому передку, надовго лишиться непридатною для життя. На Різдво нарешті випав перший сніг і трохи приховав під собою руїни будинків. Та навіть зі снігом тут все одно тебе не полишає гнітюче відчуття. Війна вносить свої корективи і в життя людей. Якщо на мирній території найактивніший час – це день, то тут усе навпаки. Спокійних ночей просто не буває. Бойовики не дають. В темне время суток, як наступають, крупнокаліберний пулемет, ну ПК, там, мелкокаліберні автомати, там, воги кидають. Часто воги прилітають. РПГ прилітає. СПГ, да, СПГ кидають, пару в ліс прилітають там іноді. СПГ – це станковий протитанковий гранатомет, здатний знищувати навіть важку бронетехніку. Він стріляє ось такими снарядами. Цей з якоїсь причини розлетівся і не вибухнув. За словами армійців, багато таких снарядів бойовики вистріляли по них у новорічну ніч. РПГ одна за одною такая летела. Тут, можно сказать, по всем территориям только вот так и шли трассера. Ты вот сюда выходишь и смотришь, тут трассера летят, оттуда трассера летят. И вот так вот просто поливают над нами. Відтоді, кажуть бійці, стало трохи тихіше. Та все одно бойовики не давали спокою навіть на святвечір. Простреливали, показували, що вони не сплять, я не можу зрозуміти, або просто провоцировали у них от таке от. А з чого простреливали? ДШК даже стріляло. В основному це було стрілкове з автоматів, пулеметів. Ще небезпечніше стає, коли на тому боці з'являються російські снайпери. За словами армійців, вони добре навчені та мають спеціальне обладнання, яке дозволяє їм стріляти навіть уночі. Вони в парах працюють з пулеметчиками, викликають нас как бы, огнем. Щоб ми починали відповідати, і, відповідно, працює снайпер. Зазвичай від середини січня та у лютому бойовики різко активізуються, тож військові не виключають, найближчим часом на фронті знову може стати гаряче. «117-те, 124-те, 131-те та 157-те маршрутне таксі відтепер маріупольців не обслуговуватиме. Їх повністю замінили комунальні автобуси та тролейбуси. Які саме та чи задоволені пасажири, розповість Анна Слюсарева. Мікрорайон Західний. Сюди доїжджали 117-та та 124-та маршрутки. Зараз замість них залишився 15-й тролейбус та комунальні автобуси 15А та 16А. Пані Лілія живе неподалік. Каже, їздити на роботу до Лівобережжя їй тепер не так зручно. 124-й він хороший був тим, що він дуже швидко їздив, а 15-й він дуже медленно їде. Щоб добратися до лівого берега, треба як мінімум час. А это на работу даже очень, ну, на час раньше вставать, это тоже как-то ощутимо очень. А от на 150-й маршрут з нового року вийшло на 5 машин більше. То, що 150-й почав з'являтися, це вже радує. 117-й, звісно, жаль, що убрали, тому що я як-то їхала в центр і дуже довго прийшлося чекати
троллейбус. Плохо, что отсюда ничего не идет Приморский, кроме вот этих маршруток, потому что они порой так забиты, что приходится как страус на одной ноге стоять. Кондуктори комунального транспорту задоволені, говорять, раніше возили переважно пенсіонерів. Зараз же збирають набагато більшу касу за проїзд. В вихідні дні как бы, маловато людей, а в будні дні довольно-таки багато, повно їздимо. Автобус нормально набивається, так би хорошо. З вулиць міста прибрали також 157 та 131. Замість них тепер працює другий тролейбус та автобус 28А. Крім того, на початку цього року відновили рух маршруту 114А. Ми зараз моніторимо пасажиропоток, моніторимо ситуацію на остановках. На остановках, в принципі, ніяких проблем немає. Всі люди виїжджають і виїжджають більш якісним транспортом. Якщо йде спекуляція насчет того, що маршрутки йдуть швидше, то не треба себе обманувати. Там економія складає всього 5-7 минут. І в більшості випадків водителі нарушають правила дорожнього рухання, що как бы, не можна робити по нашому законодавству. А наприкінці лютого планують почати запуск нових тролейбусів, додає Василь Клад. Усього протягом року понад 70. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Побите скло та розірвана мішура. Біля ялинок – побутові відходи. На сцені – порожні пляшки та туалет прямо на прибудинковій території. Маріупольці відсвяткували. Наслідки новорічної ночі бачила Анна Мальцева. Спеціальний репортаж програми. Це театральна площа о 5 ранку 1 січня. Тротуар, ялинки та навіть проїжджу частину завалено порожніми пляшками, залишками гірлянд і хлоповок та іншим сміттям. Дуже засмучена таким безладом школярка Олександра. Каже, сама бачила, як маріупольці відпочивають безвідповідально. Праздновали на Веселке, тогда я помню, и мы приходили до Нового года, и люди просто распивали шампанское и выкидывали прямо на сцену бутылки, они летели по всей сцене, там нет. Да, не знаю, как справиться, это просто люди такие, у нас такой менталитет. Обурена і пані Любов. Говорить, у місті оновлюють парки, прикрашають вулиці, влаштовують концерти на свята. А більшість людей цього не цінують. Сами должны люди, не урны-то урнами, но и сами должны быть немножко сознательными, что убирается город, что чистый, все для этого делается, а мы так ведем себя по-свински. Відвідав майже всі країни Європи, працював там і відпочивав. У жодній такої поведінки не бачив, скаржиться пан Леонід. Нравится Испания, очень. Англия, чистота, порядок, культура на высшем уровне. Європейські ці країни, нам там навіть говорити не о чим. Возле під'їзду нагажено. На свята комунальники встановили додаткові сміттєві баки. Та все одно після новорічної ночі довелося прибирати вулиці понад 7 годин. Організована двохсменна робота, туалети працювали у нас круглу ніч. На Новий год і на Рождество, вихідні праздничні дні працювало від 100 до 250 чоловік. Мусора дійсно було багато. Починали ми уборку 1 числа з 6 утра і орієнтовно в повному об'ємі ми убрали десь к часу дня. Петро Чекер додає, вирішать проблему не додаткові урни, а дбайливе ставлення людей до рідного міста. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Ялинку на смітник. Хоча свята ще тривають, маріупольці вже позбуваються новорічних дерев. А комунальники збирають їх на утилізацію. Власники ж господарств згодовують гілки худобі. Та куди нести використану ялинку, з'ясовувала Валентина Чурікова. Кольорові іграшки та яскраві вогники. Ми встановили ялинку 2 тижні тому. Ще трішки постоїть і приберемо. Та чи може дерево бути корисним після свят? Викинути на смітник і забути. Більшість маріупольців позбуваються новорічних красунь у середині січня. После крещения мы обычно убираем. Я знаю, что потом куда-то их перерабатывают, собирают, как бы там, ну, если это есть у нас, я не знаю. Просто выносим, как бы, и все. У нас веточки. Мы ветки покупаем всегда. Получается, в урну на мусор, да. Бывало такое, что после того, как мы уже снимали все украшения с елочки, мы эту елочку отдавали хозяйству. Мы ее перемалывали, вот, и либо курям, либо гусям отдавали. Зате, аби віддавати ялинки худобі, і пан Олександр. Він згодовує гілки козам. Это лунтик. О, лунтик есть. Ля. Святкове дерево, розповідає господар, смакують і маленькі, і дорослі козенята. Адже хвоя тваринам корисна. Їм подобається новогодні такі подарки. Юлочки – це ж вітамінний корм.
Это как бы летом травки много зелененькой, да, елочка тоже она как бы зелененькая. Та якщо ялинку згодувати нікому, вона все одно стане в пригоді, кажуть чиновники. Новорічні дерева комунальники забирають зі смітників із початку січня. Кажуть, цьогоріч спеціальних місць для збору гілок не буде. Определять для людей спеціальні місця не має сенсу, тому що ми розуміємо, що є люди, в обов'язанності яких входить уборка, в тому числі і этих елочек. С 1 января специальные люди работают. Самые стойкие выносили в мае месяце. Житловики переробляють ялинки і тоді ними обігрівають маріупольські будинки. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. 20 тонн батарейок уже цієї зими вирушать на переробку за кордон. Це безпрецедентна подія, адже раніше в Україні жодна організація не гарантувала реальної переробки. Хто підтримав ініціативу та чим загрожує викинута на смітник батарейка, розкажуть мої колеги. Іграшки, телефони та різні побутові прилади. Батарейки є чи не у кожному домі. Наприклад, пульт, наприклад, часи. Только покупаю зарядить мобилку и все. В магазинах есть, куда их можно выкинуть. С ними там уже дальше разбираются. Однак не всі знають, куди подіти використані. Одна викинута батарейка здатна забруднити 16 квадратних метрів землі та зробити їх повністю неродючими на 50 років. Ризики є і для людини. Наприклад, у Маріуполі лишити вживані батарейки можна у креативному просторі «Вежа». За минулий рік тут назбирали майже повну коробку. Когда он полностью наберется, тогда уже мы его будем отправлять. Есть такой проект «Батарейки собирайтесь». Вот он всеукраинский, находится во многих областях. Но, скорее всего, мы будем отправлять в Львовскую область, потому что именно там базируются эти волонтеры. Тисячі батарейок у цих діжках вже очікують на переробку. Першу в історії України. Це буде завод «Грінві» у Румунії. Ми його обрали за співвідношенням ціна-якість для України. Першу партію мають повезти за кордон уже цієї зими. Частина батарейок містять важкі метали – ртуть, кадмій, свинець. Коли вони розносяться ґрунтовими водами на відстані, то потрапляючи в їжу, а важкі метали можуть всмоктуватися їжею, вони можуть потрапити навіть в організм людини і спричиняти різні хронічні захворювання. Середня ціна переробки однієї тонни – 400 євро, але разом із логістикою та оформленням сума зростає вдвічі. Підтримати фінансову екоініціативу взялися виробники батарейок та торгівельні мережі. Ціни через це обіцяють не підвищувати. Дуже багатьох цікавить питання, да, поміняється ли стоїмость при утилізації батареїк? Ні, на кінцевих потребителів воно ніяким образом не повлияє. До цього в Україні збору батарейок, який гарантує переробку, не було. Тепер справжній від псевдо можна відрізнити за яскравими контейнерами із зображенням звірят. Подумали і вирішили створити якусь таку концепцію з тваринами, які будуть там допомагати і додавати якусь емоції. Нині на складах зберігають 80 тонн батарейок. Утім, першою партією до Румунії відправлять лише 20. А ось львівський завод «Аргентум», який також займався утилізацією, з вересня 2018 року через брак потужностей прийом відпрацьованих батарейок припинив. Максим Чумак, Марина Барба, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало». Почути навколишній світ. Ось вже кілька місяців маленький Валентин з Харківщини вчиться жити зі слуховими апаратами. Хлопчик мав тугоухість майже 4-го ступеню. Через це не зміг би вимовити жодного слова. Та підтримка небайдужих подарувала надію. Про це в наступному сюжеті. Мяу! Кіс, молодець! Мяу, да! Знайти зображення тварини за звуками для маленького Валентина – досягнення. Він почав хоч розуміти, що робить. Киса там мяу робить, машинка їде. Він радіє, нестримно сміється, бо відкрив для себе незнаний світ. В його вушках – слухові апарати. Без них все навколо замовкає.
Я сидела, плакала в кабинете, потому что я врачу говорю. Ну, я думала, что он там чуть-чуть не слышит, но не думала, что ну, настолько много. Вот они ставят третью, четвертую степень. Врятувати сина від інвалідності батьки були неспроможні. Сім'я мешкає в маленькому селищі на Харківщині. Доходи мінімальні, а вартість апаратів – десятки тисяч гривень. Підтримав родину фонд Ріната Ахметова. Дивимося телебачення і бачимо, що людям дуже допомагає фонд, спасибі. І спробували птицю, удачі і собі. І помогло, спасіба. Фонд Рината Ахметова очень большую помощь нам оказал. Не бросают трудную минуту людей, это вот самое главное. Ну, мы очень благодарны, спасибо большое. Аби дізнатися, які успіхи робить малюк, представники фонду завітали до родини у гості. Привітали із новорічними святами. Акция «Ринат Ахметов детям» была создана благодаря личному участию Рината Ахметова и стала первым шагом на пути к системной благотворительности. Со временем она выросла в одноименный проект фонда, в фокусе которого дети. Це дуже приємно, що приїжджають люди за 3-9 земель у наші необ'їжджені тут краї, нецивілізовані, і що вони про нас пам'ятають. Акція «Рінат Ахметов дітям» – наймасштабніша в країні. Ініційована 19 років тому. Цього разу участь у проєкті взяли 90 тисяч дітей. Третій місяць він ходить в апаратах. Нам вже видно, що зовеш його, на оклик він повертається, він реагує. Вже є перші слова. Чаще казав «баба, папа». Дай навчився, уже ми розуміємо, що він чує. Кілька разів на тиждень у Валентина заняття з дефектологом. Рідні сподіваються, що дитина незабаром наздожене ровесників. Оксана Курчма, Ганна Бровко, Ігор Лукашов для інформаційної програми «Дзеркало». 23 дівчинки та 38 хлопчиків. Настільки побільшало маріупольців у новому році. Ті ж, хто допомагав їм з'являтися на світ, сьогодні відзначають День повитухи. Як змінювалася професія сучасних акушерів, дізнавалася Карина Анциферова. Міський пологовий будинок, його директорка Людмила Григор розповідає, мріяла бути хірургом, проте все змінила навчальна практика. Мені дозволили прийняти перші пологи. І це був хлопчик. Коли він народився, здоровий, доцент, яка була присутня при цих пологах, відразу мені сказала, це ваша доля. Так що ми вас чекаємо акушером-гінекологом. Біля 30 років у закладі працює Ольга Терещенко. Запитуємо, хто ж з'явився на світ у перший день року. Родились три девочки. Две девочки родились с весом 2,950 и одна 3,600. Все роды прошли успешно, нормально, поэтому все девочки живы-здоровы и уже дома отдыхают, встречают и Рождество, и будут старый Новый год. Любов до медицини у Світлани Бунакової із дитинства. У професії 16 років. На посаді медичного директора рік. Вважає, найцікавіше в цій професії – спільні пологи. Всегда очень интересно наблюдать за их эмоциями, за вот этим вот первой встречей папы и своего малыша. То есть, ну, с этим были связаны много положительных эмоций, реакций папочки. Кто-то у нас и в обморок падал, кто-то очень бурно радовался, бросался всех обнимать, хотя, по сути, роды еще не были завершены. Із інтервалом у 8 років у пологовому будинку пані Ганна. На Різдво із вагою майже 3,5 кілограми народила сина Родіона. На цих пологах були разом із чоловіком. Перші роди були я одна народжувала, але з другим ми вирішили, щоб у нас були суспільні пологи. Я хочу сказати, що суспільні пологи з чоловіком – це набагато комфортніше, ніж самою народжувати. Ще 3 століття тому пологи приймали саме повитухи. Вони допомагали породіллі травами, молитвою та добрим словом. На другий день після Різдва у бабки збиралися матері з дітьми та вагітні. Повитуха пригощала їх своєю кашею, тому цей день ще називали бабиною кашею. З часом традиції повитух та науку хірургів об'єднали. Так і з'явилися сучасні акушери. Карина Анциферова, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало». Це була остання інформація на сьогодні. Бережіть одне одного та дбайте про близьких.